По поліцейському громаді, дільничий офіцер громади, все ж таки ми впроваджуємо в себе в громаді програму, яка діє на всій території України, за дільничий офіцер громади. Ми затверджуємо в себе цю програму, впроваджуємо, так як на минулих засіданнях було схвалено меморандум між Національною поліцією і громадою. І програма в нас розрахована на 22-23 роки. Якщо взяти коротко, я думаю, що вже більшість знає, що таке офіцер громади, які у функції, хто це такий і що він буде робити. Все ж таки, це буде людина, яка буде постійно знаходитись на нас на території, яка буде підпорядковуватися в селищній раді, в громаді, звітувати буде від нами, але по штатній чисельності він буде рахуватися працівником Національної поліції. Національна поліція буде йому виплачувати заробітну плату, забезпечувати його табельною зброєю, формою. Ми з свого боку забезпечуємо його приміщенням, яке в нас є, да, транспортним засобом, оргтехнікою і канцтоварами, скажімо так. Вже знаєте, хто це буде? Я не знаю, голова. Голова знає, він же їздив в Вінницю. Він їздив в Вінницю на конкурс, він був присутній на конкурсі. Там було два кандидати, він одного з них вибрав. Один Голованівський, а другий не Голованівський. Той теж не Голованівський. І той не Голованівський. Mm. Не знаю. Вони обидва з Вінницької області. Mm. Тобто офіцер буде в нас, у нього будуть повноваження і дільничого інспектора, повноваження частково дозвільної системи, повноваження, як раніше була ДАІ, він матиме право складати адміністративні протоколи про порушення правил дорожнього руху. Підзвітний буде сесії і громаді, і постійно буде перебувати в нас на території. Жити не треба? Працювати. Він сім'єю приїде. Це означає, що він проживати буде тут? Так. Це житло, я так розумію, там людьми вопрос вже рішено. Може, Олена Олександрівна розкаже по своїм питанням, щоб вона наступну сесію не їхала? Давайте, так. Да. У нас 11 пунктом є внесення змін до програми підтримки діяльності відділу інфраструктури містобудування та архітектури житлово-комунального господарства екології Голованівської РДА на 21-22 роки. Ви пам'ятаєте, ми делегували повноваження архітектора Олександрівні. Знаєш, ми її на сесію, я думаю, ми її, щоб нас тут не раз вже не зривати з роботи це. Ну, це правильно. Поспілкуємося, позадаємо її питання, вона нам дасть відповідь, можливо, вона нам позадає питання, ми не будемо відповідати. Будь ласка, Олександрівна. То що, слово мені? Можна. Доброго дня, всі шановні присутні. Готувала для вас звіт про виконання цих повноважень за 21 рік. Трохи вам коротко зачитаю, щоб ви були знали, що робить архітектор, який веде, займається повноваженнями вашими по території вашої громади. Не можна сказати, що Побузька так активно розвивається, щоб було багато забудовників, ну тим паче є. Відповідно до вашого рішення Побузької селищної ради про делегування повноважень, яке ви нам надали 15 червня 2021 року, номер 256, відділу надавались послуги у сфері будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, екології і транспорту. За 21 рік відділом надавались консультації, методичні роз'яснення та допомога у виконанні контрольних документів, інформації та звітів, покладених на Побузьку територіальну громаду в даному напрямку. Відповідно до розпорядження голови Голованівської РДА від 18 червня 2017 року, номер 158-р, нас було надано дозвіл на розроблення детального плану території за межами населеного пункту по вулиці Вокзальній СМТ Побузьке. У 2021 році завершено даний детальний план території, проведено громадське слухання. Це детальний план території під розміщення сміттєсортувальної лінії. Тобто супровід наш здійснювався, замовлення починалося за межами громади, вирішували питання раніше Голованівська РДА, тому у 2018 році починалося з розпорядження Голованівської РДА. Так ми завершили тим, що ми і затвердили Голованівської РДА розпорядженням даний детальний план території. На сьогоднішній день, як ви знаєте, що всі повноваження за межами передані і по земельних питаннях, і також по містобудівній документації, по детальних планах, по генеральних планах, по планах зонування, по комплексному просторовому плану розвитку території громади, все передано в межі громад, повноваження громад.
Даний проєкт по сміттєсортувальній лінії проходив громадські слухання і обговорення, не дуже активні були, рекомендувала спеціалістам, начальникам відділів для того, щоб запросили, наскільки я знаю, кого могли, депутатів, зацікавлених осіб, було запрошено. Питань, даний детальний план території, у вас запитань таких негативу не було. Тому громадські слухання і обговорення були вирішені позитивно. Переданий детальний план території був до нас на архітектурну містобудівну раду, де збираються спеціалісти, де збираються і МЧС, там є розділи цивільного захисту, де збираються екологи, де збираються архітектори інших громад. Київ, ми в онлайні передаємо даний вид документу. Вони розглядають і роблять нам свої зауваження. Тому що виготовляє один архітектор, а інші дивляться, чи є зауваження до даного проєкту. По сміттєсортувальній лінії, я знаю, в деяких виникали питання. Вона знаходиться, ви ж знаєте, в санітарно-захисній зоні кілометровій, так як і для Побужського ППК. Тому запланований даний об'єкт в плані сміття, мусорних пакетів літати ні, тому що сміття повинно збиратися, заплановано, ще проєкт буде виготовлятися, заплановано підкритий майданчик буде він. Він буде не відкритий, він буде критий майданчик, де буде зібрання сміття з контейнерів, звозитись туди. Тому вітри, які непогода, не будемо планувати про те, що воно буде літати і долітати десь і до самого посілка. Далі у нас також зараз в процесі розробки детальний план території, може ви, у вас не на слуху, а в нас воно йде і ми працюємо над цим. Є такий детальний план території за межами населеного пункту. Це проводиться проєктування, розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування повітряної лінії 330 кВт Побузьке Тальне за межами населеного пункту, де також розробляється детальний план території. Тягнуть мощностя на Тальне від Побузького, ви ж зрозуміли. Тому поза межами населеного пункту запланований такий детальний план території, вихідні дані ми готуємо, направляємо, займається цим Укренерго. Також розпочато розробку детального плану території на ТОВ Рапсодія. Ви знаєте, що є нові власники, планують розвивати дану територію, на подальше вони планують забудову, планують якісь і банки, дай Бог їм помощ, хай це розвиваються. Я тільки як архітектор будівельник, тільки за те, щоб розвивались території і забудовувалися, зрозуміло, згідно чинного законодавства. Зараз також розроблено є відповідне рішення Побузької селищної ради про розроблення, про внесення змін до генерального плану населеного пункту СМТ Побузьке. Так як уже ми відповідно до адміністративно-територіального устрою є вже центром Побузької громади, генеральний план застарілий, бо йому вже 4 роки. Трохи не ті плани були на той час, коли ми його розробляли і затверджували, тому вже потрібно внести зміни. Є у нас забудовник, який запланував будівництво мийки. Хочемо, щоб його врегулювали законодавчо, вже внесли містобудівну документацію. Зовсім на днях у нас виникло питання в межах вашого будинку культури і тимчасових споруд на вуглу трансформаторну підстанцію. Розумієте, навіть це ми не маємо права розмістити, забудувати. Я як архітектор в електронній версії реєструю весь пакет документів. Мені потрібно, щоб в генеральному плані було це місце визначено і відповідно цільове призначення земельної ділянки. Цільове призначення земельної ділянки, що мийка, що трансформаторна підстанція – це землі промисловості, транспорту, енергетики і зв'язку. А в нас землі більше житлово-громадського призначення. Тому навіть зміна цільового призначення земельної ділянки, якщо хто розуміється в земельному законодавстві, повинен відповідати містобудівній документації. Не сьогодні-завтра у нас заплановані зміни такі, що у нас в 2024 році відповідна містобудівна документація вся повинна бути в геопросторових даних. Тобто всі ці обмеження містобудівної документації будуть в нашому Держгеокадастрі. Тобто ми будемо відкривати ту саму публічку, і ми будемо бачити, що отут ніяк не пустить кадастровий номер нас база зареєструвати промислову землю, якщо це землі житлово-громадського призначення. Тому зараз заплановано, знову проблемне питання у нас було в генплані, місцями не визначено було гаражі існуючі. Всі звертаються, а ми не малюємо ці плани, ми робимо викопіювання, нема гаража, капітальні нежитлові. Згідно ДБНів не забороняється гаражі будувати в житловій зоні. Чому? Двори, дитячі майданчики, під'їзди автомобілів, проїзди – це небезпека. Тому ДБНами вважається за потребу виносити цілі оці гаражні кооперативи, виносити трохи за межі населеного пункту.
Це придумані державні будівельні норми не нами, але вже ті, що існуючі, хотілося б, щоб їх уже люди мали можливість узаконити, розумієте? Тому ось Альона Володимирівна зараз планує для проєктанта повністю цей старий генплан, повністю, якщо в когось є якісь побажання там на цих 5 років, тому що генплан не будемо кожен рік міняти, це з державні кошти, бюджет, ой, ваші місцеві кошти, кошти місцевого бюджету, і кожен рік плани в генплан вносити, міняти щось не будемо. Тому якщо хтось є забудовники, планує на будущее якось використання території, до Альони Володимирівни, щоб вона там десь проєктанту виділяла, отут ми хочемо таку забудову, тут плануємо таку, тут таку, тут таку, для того, щоб це хоча б проєкт плану внесли. А він далі вже відповідно до своїх норм, до своїх планів буде проєктант враховувати наші побажання. Так, далі, що хочу сказати. В ЦНАПі Побузької селищної ради зареєстровано за відділом 9 послуг. Саме надання та внесення змін до містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, видача та внесення змін до будівельних паспортів забудови земельної ділянки, погодження місця розміщення тимчасових споруд, надання паспортів прив'язки тимчасових споруд, внесення змін та продовження терміну дії паспорта прив'язки тимчасової споруди, надання витягу з містобудівної документації. Також поза ЦНАПом надаються викопіювання з топографового геодезичного знімання, довідки про те, що містобудівні умови та обмеження не надаються, про відповідність державним будівельним нормам, а також присвоєння адрес за межами населених пунктів за допомогою засобів електронного реєстру. Отримано містобудівних умов та обмежень двома особами на території вашої громади. Надано лист про те, що містобудівні умови та обмеження не потребує. Запит давало НЕК «Укрнерго» щодо реконструкції повітряної лінії 330 кВт Южноукраїнська АЕС «Українка» в анкерному прогоні опор номер 283-354 з встановленням анкерної опори 318 для зменшення його довжини. Для зменшення його довжини отримано 2 будівельних паспорти на забудову земельної ділянки, реконструкція житлових будинків. Надано 8 погоджень місця розміщення тимчасових споруд, виготовлено для них тимчасові споруди, викопіювання з топографової геодезичної зйомки, масштаб 1 до 2000, а також оформлено 8 паспортів прив'язки на дані ТС. Надано 28 витягів із містобудівної документації населених пунктів Люшнювати, Пушкове, Побузьке. Розглянуто 18 письмових звернень громадян з питань відновлення автобусних маршрутів, відшкодування компенсаційних виплат кільовим категоріям громадян щодо роботи комунального підприємства «Акваселіс 18 та відділення «Укрпошти» в СМТ Побузьке в умовах карантину. На особистому прийомі громадян надано особисто мною консультацій та роз'яснень з питань будівництва та роботи ЖКГ близько 12 осіб. Проведено моніторинг та оцінку безбар'єрності об'єктів закладів освіти. Опрацьовано разом з відділом вашим регіонального розвитку та інфраструктури Побузької селищної ради, галузі інфраструктури, будівництва, регіонального розвитку ЖКГ, інвестиційної діяльності близько 250 документів за рік. Разом з відділом з питань комунальної власності земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища Побузької селищної ради, в галузі земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища близько 50 документів. Які у вас є питання? Александра, на сьогоднішній день у нас програма була запланована на 2021-2022 рік. Просто продовжуємо термін дії цієї програми. Наш відділ для підтримки відділу звертається до вас за субвенцією в розмірі 100 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, в мене в відділі три особи. 100 тисяч гривень при надходженні в адміністрації зразу знімається 22% ЄСВ. Ну, щоб ви розуміли, які це великі кошти. Тобто за мінусом 22% залишається 78 тисяч гривень. 78 тисяч гривень, 12 тисяч – це на рік. Займає, знімають оренда приміщення, оплата кваліфікаційних підписів, ми працюємо в електронних реєстрах, за програмне забезпечення, канцтовари, обслуговування комп'ютерної техніки, зв'язок, інтернет і паливно-мастильні матеріали на відрядження. Залишається 66 тисяч гривень на фонд заробітної плати. Ви ж знаєте, 66 тисяч гривень, як ми говоримо, грязними, відмінусовується ЄСВ 19,5%. Ітого залишається 53,1 тисяча гривень на 12 місяців. Це 4 тисячі 425 гривень кожен місяць на 3 особи. Щоб ви розуміли, у мене два спеціаліста, якщо двом спеціалістам додати доплату по 1000 гривень і 2
по 1200 чи по 1000, 2 з чим-то залишається начальник відділу. Це як порахуйте, чи це великі гроші. Значить, на слуху це великі гроші, чи великі це гроші. Чи знайдете ви, в мене питань немає. Якщо бажає Побузька громада мати свого архітектора тут на місці, ви можете знайти таку особу, це потрібно з відповідним фаховою освітою і з досвідом роботи 5 років, закон про архітектурну діяльність говорить, можете працювати в цьому напрямку. На сьогоднішній день я веду Перегонівську громаду, Побузьку громаду, Голованівську громаду. І зараз ідуть перемовини. Перший заступник обіцяв особисто губернатору. Одна єдина громада, яка не працювала в даному напрямку, до електронної системи не підключена, це Надлицька. Від мене це 120 кілометрів. І зараз так, з таким напрягом першого заступника, також із субвенціями Надлицька громада просить для того, щоб їх так узнали. Ну, така ситуація зараз у нас в даному напрямку. Але зараз я вам хочу сказати, от переглядаю матеріали, були засідання, і зовсім ось 1 лютого Всеукраїнська асоціація об'єднаних територій громад провела круглий стіл, розглядається новий законопроект в галузі, в сфері повноваження містобудування та архітектури. Вони говорять про те, що в міській раді питань немає, там є об'єм робіт. Для того, щоб були уповноважені органи містобудування та архітектури у них при містах. А сільські селищні СМТ невеличкі до 150 тисяч населення, ну немає потреби. Вони розглядають про те, що можливо в подальшому громади підтримують організацію міжмуніципального співробітництва територіальних громад. Є такі договори, тобто створюється юридичний орган містобудування та архітектури, який отак веде за 3-4 громади утримують його, ну та сама історія. Не субвенція, а просто оплата праці йде, але треба, щоб окрема юридична особа була, свій бухгалтер, щоб бухгалтера треба содержати. І обслуговують 3-4 громади. Ви зрозуміли, обслуговують 3-4 громади. Нема зараз на сьогоднішній день, дійсно немає такого у нас росту інвестицій, немає у нас такого зросту будівництва. Ви чуєте, 8 тимчасових споруд, 2 будівельних паспорта. Дай Бог, щоб ми жили краще, будувалися і розширювалися. Трансформаторна підстанція, ну ми і касаші, ну більше, що в нас ще такого? Ну гаражі, які ми хочемо законити, може хтось один збудує. Тобто, ви, якщо вам взяти архітектора в громаду, ви ж розумієте, що спеціаліст фаховий, якого я вам говорю, навіть я, менше, ніж за 12 тисяч гривень на роботу не прийде. Грязними 14 з утриманням робочого місця, про те, що ми будемо говорити, про те, що це будуть є ще законодавчо всі і лікарняні, і законодавчо відряджувані. Пакети, ви ж розумієте, отпускні, оздоровчі. Це вам вийде 200 з копійками, вийде вам тільки один такий спеціаліст. Ну, питання, чи потребуєте, зараз дівчатам дуже нелегко, вони не проти, щоб такий спеціаліст у них був на рівні, але, мабуть, фаховий, з досвідом роботи, не такий, щоб ви ще його вчили. Тому вони не проти. Але бюджети зараз всі потерпають так, що поки дає держава можливість ще Голованівська РДА перекидати нас, хоча я, звісно, там така вся в роботі, до 8 вечора буває сидіти, затримуюся. От така ситуація у нас зараз з цим питанням. Думаю, що 100 тисяч тягне. Я вам розказала 100 тисяч, як вони, ми також 60 тисяч в прошлому році, коли ми говорили, ми чомусь думали, що це заробітня фонд заробітної плати, якщо 50 попад, 10 підрахують на канцтовари, на утримання. То ми думали 50 тисяч, це тільки 19,5% відрахується ЄСВ. Оказується, ще ПДФО відрахують 22. Тобто, врахуйте 40 з чим-то відсотків, зразу відмінусується. Не так багато виходить. Є питання? Давайте зараз обговоримо всі питання, які в нас зараз є. У мене питання по території села. У нас є безхозні будинки, які вже до муру, як то кажуть, дійшло. Але ми їх не можемо списати, власника немає. Який порядок списання цих будинків? Порядок списання безхозних, раніше, ви розумієте, було трохи більш чітко. Сільська, якщо немає, не виявлено господаря, значить сільська рада селищна має право розпоряджатися цим майном. На сьогоднішній день право розпоряджатися цим майном селищна рада матиме тільки тоді, коли вона в суді за нею визнають це право. Чому? Нас вважається, не знайшли хазяїна, ми шукаємо його до сьомого коліна. Ви скажіть, до сьомого коліна, ми там внучатих племінників повинні знайти.
де ми їх знайдемо. Тому однозначно треба врегулювати питання з поданням на суд. З поданням на суд в селищній раді треба мати кошти на судовий збір. Ви розумієте, в чому виникає питання? Це так говорить законодавство. Хорошо, а якщо є власник будинку? Якщо є власник... Так, ну ось успадкували батьківський будинок, діти успадкували, вони десь в місті, а будинок вже розвалюється. Як його? Дивіться, що власник цієї будівлі звертається до експертів, є, дівчата знають, звертається в нас, є Мозін Броніслава Юліанівна, вони дають послуги в сфері архітектури, ну далеко якби не ходить, є вагайверні спеціалісти, які проводять... готують такий звіт про обстеження будівлі, в якому вказано про те, що ця будівля є аварійна, підлягає демонтажу, знесенню. З селищну раду виноситься на виконком це питання. Алла Василівна, нас так? Алла Василівна виноситься питання, селищною радою приймається рішення про знесення відповідно до рішення експертів. Здається, 1800 цей звіт вартував у них. І приймається таке рішення про знесення, про демонтаж. Право власності знімається, право власності знімається, на основі цих документів, якщо вони вже є в реєстрі, в реєстратора нерухомого майна, ви ж бачите, зараз ми все більше і більше носимо в реєстр, то реєстратор має право, відповідно, ще є БТІ, у нас у Первомайська працює технічний інвентаризатор, який також готує вже в електронній версії довідка про знищення майна. Ним готується і автоматом. Ще варіант пропонує нам держава такий, що власник звертається до нотаріуса, готує заяву про те, що він своє майно демонтував, нотаріус засвідчує його підпис, і він переносить реєстратору по нерухомому майну, і він автоматом знімає його з реєстру. Не один варіант. Може навіть, ви знаєте, ми так продумали вже з реєстратором, ну з Голованівськими дівчатами вони з досвідом роботи, про те, що, мабуть, нотаріус це самий дешевий. Ця заява гривні 500 буде вартувати. Про те, що я власник, буває ж демонтаж будівлі, я демонтував, щось нове будую. Буває ж така, така ситуація, не обов'язково демонтував і просто вільну земельну ділянку взяв. Тому звертаються до нотаріуса, заява, нотаріально завірили підпис, і реєстратор зняв цей об'єкт, і процедура сама далі. Ви власник сам без комісії дає ці... Ви є власник, ви маєте право розпоряджатися своїм майном. Ви маєте повне право, ви самі вирішуєте, що ви змонтували. Може він дуже в гарному стані, вам експерт не дасть, що він в аварійному стані, а ви просто хочете його знести і новий збудувати. Маєте на це право, маєте. Тобто минує цю адміністративну Минуючи навіть виконком, минуючи всіх, ви робите заяву в нотаріуса про те, що я власник, але ви ж нотаріусу повинні дати пакет документів, що ви власник. Чи так не сильно, що ви є власник, на власність. Хорошо, а якщо будинок не зареєстрований в єдиному державному реєстрі власності? Власник. Якщо не зареєстрований, а ви там якийсь племінник, чи якийсь не по документам? Ні, людина. Проживає людина, вона живе в іншому будинку. Оце звертаєтеся за оцим звітом про обстеження і на виконком. Оце процедура така. Звіт і на виконком. Я не знаю, як по селах же ведуться, по господарській книги. Вони бачать, за ким цей будинок, хто де там коли був прописаний. В сільських радах селищних в них видно, правда? В них видно, хто проживав, що це дійсно не зі сторони людина прийшла, що це дійсно відношення має до цього будинку, яка подає заяву про його знесення. Ще питання? Ну, щоб ви розуміли, в цій сфері десь близько 20 років, я працювала з 2010 рік, працювала з 10 по 2017 у вас у Побузькому на фірмах, все рівно займалася своєю сферою, ну і була запрошена назад в Голованську РДА і працювала, в зв'язку з тим, що не було архітектора, дуже мене просили, я повернулася і зараз до цього часу поки працюю в адміністрації. Поки, не часто хочеться такого покинути це все. Тому задавайте питання, телефони є, дівчата, ось два відділи, які зо мною працюють, Оксана Анатолівна, всі, ми не настільки віддалені, телефони, телефонуйте, дівчата дадуть на консультації, не обов'язково їхати, ЦНАП приймає всі заяви, все тут на місці, все опрацьовується в електронному варіанті, ми все передаємо. Єдине, що буває, що треба, якщо житловий будинок, то приїхати, замір якийсь зробити, то це зрозуміло. А скільки буде послуги, як заміри зробити? Ну, ми ж безкоштовно надаємо. Ну так, ну якщо житловий будинок будує, будівельний паспорт, а якщо вже побудований? Якщо вже побудований, а що ви вже тоді робите, якщо побудований? Неузаконений? Неузаконений.
Ну, у нас посадок всіх. У мене батьків в одиниці, в кого законені земля і будинок. Я думаю, що в кожному всі рідно. Дивіться, ну, по-перше, ви розумієте, я ж державний службовець. Скажімо так, я більше покладаю на плечі забудовника привезти мене відвезти, бо якщо ти мене захочеш табанову звозити, навряд ли ви мені таку субвенцію дасте, що я буду на забудовників за вашу субвенцію не платити більше. Тобто виїжджаємо, завіряємо, в онлайні реєструю будівельний паспорт, заміри, в ЦНАПі подаєте заяву з ескізними намірами забудови, там великі заміри. Подаєте, реєструється будівельний паспорт. З будівельним паспортом процедура, ви робите дозвіл на початок будівельних робіт. В онлайні також можна, тому що зараз у нас інспекція тільки на рівні Києва опрацьовує в онлайні ці всі цифровим підписом. Ну, ви купуєте десь місяць. І декларація про готовність об'єкта в експлуатацію. На основі декларації реєструєте вже об'єкт нерухомого майна. І скільки ця послуга коштує? Ну, якщо ви все реєструєте, не підете реєструвати дозволи і декларації, це все буде безкоштовно. Все, що потрібно до декларації, потрібно буде робити технічний паспорт. Вони це без питань будуть, вони вже будуть робити його без питань, бо у вас буде на руках повідомлення про початок будівельних робіт. Вони його вписують і реєструють. Ну, земля потрібна, щоб була на у власності. А чи паспорт це буде? Да? Перед декларацією, да, про готовність об'єкта в експлуатацію виготовляється технічний паспорт. А вони його роблять на основі повідомлення про початок будівельних робіт. Ви бачите, вже все з 1 серпня 2021 року вже технічні паспорта всі повинні бути в електронному реєстрі. Тобто вони виготовили, вносять його, не така складна процедура. Сканується цей технічний паспорт, деякі там листки, і дається витяг з QR-кодом з електронним номером про те, що він внесений в електронну систему. Бо реєстратори повинні вже все тільки підтягувати про нерухоме майно, підтягувати тільки в електронному реєстрі. В принципі, я вам хочу сказати, нічого такого складного нема. По будівельній, як по селах немає документів, є декларація про побудівельні амністії. Це побудівельні амністії, то це ви будете звертатися до таких фахівців, як Борислава Юліаніна, БТІ. Вони готують вам про те, що збудований без цих технічних паспорт, відмітку роблять. І декларацію також в онлайні подаємо. Це вже не трохи не архітектора специфіка, це ДАБІ специфіка, ДІАМУ специфіка, але приходять люди до нас і ми допомагаємо, я це роблю. Дякую. Питання є ще чи не? Та будинки збудовані до 15-го року через будівельну амністію і декларації. Скорочення. Все? Значить все. Так що я думаю, на сесії, як вже буде кворум, я думаю, ви вже це питання розглядали. Все. Саша, є питання? Без мене, щоб питання за мені боці питання. На загал. Ну, над змінами в генплані працюємо. Сьогодні Альона Володимирівна показувала, які вона показала те території, що плануємо, де них. Поки все. Дякую за увагу. Ну все, якщо питань немає, до побачення. Дякую, знаки за виробачі заяви. Але 1 лютого було проведено планове засідання комісії. Значить, 1 лютого на комісії було прийнято рішення щодо організації навчального процесу в закладах освіти. Значить, комісією було прийнято рішення такого характеру. Якщо в класі в навчальному закладі або в дошкільному навчальному закладі, якщо в класі або в групі відвідувань дітей менше 50%, то клас йде на дистанційну форму навчання. Значить, зараз у нас дистанційно вже пушково перевели, відсоток відвідуваності дуже високий, ще 50% людей відвідують заклад. Тому у нас Пушківська філія повністю зараз навчається дистанційно. Значить, вчора, вже в кінці дня, було надіслано два подання на начальника відділу освіти і на селищну раду від головного державного санітарного лікаря Кіровоградської області, значить, відповідно якого у нас в зв'язку з реєстрацією лабораторно підтвердженого випадку COVID-19 у вихованні Покровського ЗДО «Орлянко», виявлений підтверджений COVID, це у нас дитячий садочок по Буському. Дитини? Так, дитини. І у учениці 6 класу капітанської філії Побузького ліцею також лабораторно підтверджений
випадок на захворювання на ковід. Значить, було вчора вечором прийнято рішення комісії, що у нас садочок Орлятко і капітанська філія повністю переходять на дистанційну форму навчання. На 14 днів, так як рекомендує нам державний санітарний рішення. Ще не почали сесію. Фамілії дітей я вам не буду озвучувати, але по-дальшому одним із пунктів також протоколу від 1 лютого було прийнято рішення і дано доручення всім керівникам закладів щоденно моніторити відсоток захворюваності, відсоток відвідуваності і на відповідальність керівників даних закладів полягає визначення освітнього процесу. Тобто перехід на змішану форму навчання, якщо клас більше 50%, тільки клас іде. Якщо, звичайно, підтверджений, ось у нас лабораторно підтверджений, то ми вчора комісійно вирішили не ризикувати, а відправляти повністю весь заклад на 14 днів на карантин. Як йому оплата праці йде? Оплата йде 2/3 на період карантину. Всім? Всім. Всім. Ну, якщо клас іде, то клас іде на оплату праці не... Якщо йде весь заклад, то повністю всі, і основний допоміжний персонал, всі переводяться на 2/3, згідно закону, постановити кабінет міністрів. Сьогодні наші учні поїхали до військкомату на проходження приписної медичної комісії з усіх філій. Зараз проходять. Значить, поїхало 29 учнів і 3 супроводжуючих. 3 та 16 років, так? Да. Там всього 14. 16 було. Значить, поки що заходи по територіальній обороні тільки організовуються на рівні районного військкомату. А фактично те, що було сформовано в 17-му році? Я не можу сказати зараз за те, що було фактично сформовано, тому що я ж теж є членом територіальної оборони. Наскільки мені відомо, я спілкувався із нашим фахівцем, із військкоматом, то зараз у зв'язку із цим великим кадровим рухом по військкомату, то відновлюється робота, відновлюється повністю, але поки що ще інформації офіційної не було ніякої. Можливо, сьогодні Наталя Володимирівна там в військкоматі з хлопцями і привезе якусь інформацію, то ми будемо потім інформувати вже додатково. Це може інформацію дати? Ну, якщо взяти із приємних інформацій, то наш центр надання адміністративних послуг подавав заявки на Міністерство соціальної політики по програмам по виділенню верхтехніки і меблі. Меблі, ви бачите, сьогодні зранку вже друга частина приїхала. Також вже телефонували нам із Міністерства соціальної політики, що ми також пройшли по програмі по верхтехніці. Нам теж їде, я не пам'ятаю повний перелік, там, по пам'яті, так, 2 ноутбука, 4 комп'ютера, по-моєму, 2 принтера, системники. Ну, нормально так, для ЦНАПу їде нам від держави хоч якась допомога на забезпечення. На це може бути економіка. Ні, ну звичайно, сума не маленька, тому що ми меблів, досить великий перелік меблюваних засобів і техніки. А де велика розсада? А ми зараз подали ще на проєкт по ЦНАПу, Світлана Геннадівна подала проєкт по ЦНАПу на державні кошти, на капітальний ремонт та будівництво, і будемо подали приміщення Ощадбанку.
під розміщення сна. Там і центр, і перший повод, і нормальні під'їзні шляхи, і безбар'єрність, то все буде дотримано. Працівники фінансуються за кілька. СНАП? Так. Місцевого, з місцевого бюджету. А що нам буде зараз? Та ні, то вони в нас зараз є, вони вже працюють. Є, ага. Вони в нас вже є, вони вже працюють. Так. У нас є інспектор з бронювання військового обліку, по військовому обліку, і вона займається всіма питаннями. На сьогоднішній день Наталя Володимирівна Сабернюк, вона в нас є і начальником військового облікового столу, і надзвичайні ситуації, і протипожежна безпека. Але в проєктах рішення, ви бачите, там є в нас внесення змін до чисельної чисельності апарату, до структури селищної ради, і є внесення змін до положення про відділ регіонального розвитку, значить, з метою зменшення навантаженості на бюджет і використання бюджетних коштів. Ми спеціаліста, так як цього вимагає в нас окремо спеціаліст по надзвичайним ситуаціям, вводити не будемо, а на відділ регіонального розвитку додатково ще надаємо навантаження. Даємо ще додаткове їм навантаження в напрямку цивільного захисту. І один із спеціалістів відділу переводиться на головного спеціаліста і буде повністю вивести напрямок цивільний захист. А військовий облік залишиться тільки військовим обліком. Олег, що там саме?